Вітаю, доброго дня. Ми сьогодні презентуємо в Полтавській області, приміщенні Полтавської обласної держадміністрації, програму 579, яка у нас працює в Україні з 1 лютого. Вона розрахована на те, щоб підтримати та ще більше стимулювати підприємництво. Значить, це дешеві кредити, які у партнерстві із банками, тобто дозволяють розвивати наше з вами підприємництво і робити ще більше інвестицій. Яку участь ви в цьому приймаєте? Ми, перш за все, є співорганізаторами цього проєкту. Далі, в рамках інвестиційного офісу, ми будемо координувати ці дії, тобто підприємці до нас звертаються із певними запитами, да, щодо стимулювання їх діяльності, щодо можливості отримувати кредити.